«Знай, о дочко моя», – сказав візир, – «що один купець володів багатством і стадами худоби, і у нього була дружина і діти, і Аллах Великий дарував йому знання мови і діалектів тварин, і птахів. А жив цей купець в селі, і у нього, в його будинку, були бик і осел. От одного разу бик увійшов в стійло осла і побачив, що воно підметено і побілено, а в годівниці у осла просіяний ячмінь і просіяна солома. І сам він лежить і відпочиває, і тільки іноді господар їздить на ньому, якщо трапиться якась нагода, і негайно ж повертається. І в якийсь день купець почув, як бик говорив ослу: «Здорово тобі, я втомлююся, а ти відпочиваєш, і їж ячмінь просіяний, і за тобою доглядають, і тільки іноді господар їздить на тобі, а я повинен вічно орати і вертіти жорна». І осел відповів: «Коли ти вийдеш в поле і тобі одягнуть на шию ярмо, лягай і не піднімайся. Навіть якщо тебе будуть бити, або встань і лягай знову. А коли тебе приведуть назад і дадуть тобі бобів, не їж їх, як ніби ти хворий, і не торкайся їжі і пиття день, чи два, чи три. Тоді відпочинеш від праці і тягот різних». А купець чув їхню розмову. І коли погонич приніс бику його вечірній корм, той з'їв зовсім небагато. І на ранок погонич, що прийшов, щоб відвести бика на ріллю, знайшов його хворим і засмутився, і сказав: «Ось чому бик не міг вчора працювати». А потім він пішов до купця і сказав йому: «О, пан мій, бик непридатний для роботи, він не з'їв вчора ввечері корм». А купець вже знав, у чому справа, і сказав: «Іди візьми осла і паши на ньому, замість бика, цілий день». Коли до кінця дня осел повернувся, після того, як весь день орав, бик подякував йому за його милість позбутися в цей день від праці, але осел нічого йому не відповідав і сильно каявся. І наступний день хлібороб прийшов і взяв осла і орав на ньому до вечора. І осел повернувся з обдертою шиєю, аж мертвий від втоми. «Я лежав розвалившись, але балакучість мені пошкодила. Знай, – додав він, – що я тобі щирий порадник. Тому скажу тобі, я почув, як наш господар говорив: якщо бик не встане з місця, віддайте його м'ясникові. Нехай він його заріже і поріже його шкіру на шматки. І я боюся за тебе, і тебе попереджаю. От і все». Бик, почувши слова осла, подякував йому і сказав: «Завтра я піду з ними працювати». І потім він з'їв весь свій корм і навіть вилизав ясла. А господар чув всю цю розмову. І коли настав день, купець і його дружина вийшли до корівника і сіли. І погонич прийшов, узяв бика і вивів його. При вигляді свого пана бик задер хвіст, пустив вітри і поскакав. А купець засміявся так, що аж впав. «Чому ти смієшся?» – запитала його дружина. І він відповідав: «Я бачив і чув таємницю, але не можу її відкрити, бо тоді я помру». «Ти неодмінно повинен розповісти мені про неї і про причини твого сміху, навіть якщо помреш», – заперечила його дружина. Але купець відповів: «Я не можу відкрити цю таємницю, так як боюся смерті». І вона вигукнула: «Ти, напевно, смієшся наді мною!» І до тих пір діставала і набридала йому, поки він не підкорився їй. І тоді він скликав своїх дітей і послав за суддею і свідками, бажаючи скласти заповіт і потім відкрити дружині таємницю і померти. Бо він любив свою дружину великою любов'ю, так як вона була дочкою його дяді і матір'ю його дітей.
а він вже прожив 120 років життя. Потім купець звелів скликати всіх родичів і всіх мешканців на його вулиці і розповів їм цю повість, додавши, що коли він скаже свою таємницю, він помре. І всі, хто був присутній, сказали його дружині: «Заклинаємо тебе! Кинь цю справу, щоб не вмер твій чоловік і батько твоїх дітей!» Але вона вигукнула: «Не полишу його, поки не скаже, нехай умирає!» І всі замовкли, і тоді купець піднявся і пішов до стійла, щоб зробити обмивання, і повернувшись, розповісти їм і померти. А у купця був півень і з ним 50 курей, і ще у нього була собака. І ось він почув, як собака кричить і свариться на півня, кажучи йому: «Ти радієш, а наш господар збирається умирати?» «Як це?» – запитав півень, і пес повторив йому всю повість. І тоді півень вигукнув: «Клянусь! Мало розуму у нашого пана! У мене ось 50 дружин, то з одною помирюся, то до іншої підлажусь, а господаря одна дружина, і він не знає, як з нею поводитися. Взяти б йому дрібних прутів, піти в комору і бити дружину, поки не помре, або доти, допоки не дійде до неї, щоб надалі ні про що його не питала». А торговець чув слова півня, звернені до собаки. Розповідав візир своїй дочці Шахерезаді: «Я зроблю з тобою те ж, що він зробив з своєю дружиною». «А що він зробив?» – запитала Шахерезада. І візир продовжував: наламавши тутових прутів, він сховав їх у комору і привів туди свою дружину, кажучи: «Підійди сюди, я тобі все скажу в комірчині і помру, і ніхто на мене не буде дивитися». І вона увійшла з ним в комору, а тоді купець замкнув двері і почав так бити свою дружину, що вона ледь не зомліла і закричала: «Я каюся!» А потім вона поцілувала чоловіка руки і ноги і покаялася, і вийшла разом з ним, і її рідні, і всі присутні зраділи, і вони продовжували жити приємним життям до самої смерті. І почувши слова свого батька, дочка візира сказала: «Те, чого я хочу, неминуче». І тоді візир спорядив її і відвів до царя Шахріяра. А Шахерезада підучила свою молодшу сестру і сказала їй: «Коли я прийду до царя, я прийшлю за тобою, а ти, коли прийдеш і побачиш, що цар задовольнив свою потребу в мені, скажи: о, сестриця, поговори з нами і розкажи нам щонебудь, щоб скоротити безсонну ніч. І я розповім тобі щось, у чому буде наше звільнення». Батько Шахерезади привів її до царя. І цар, побачивши його, зрадів і запитав: «Доставив ти те, що мені потрібно?» І візир сказав: «Так». І Шахріяр захотів взяти Шахерезаду, але вона заплакала. І тоді він запитав її: «Що з тобою?» Шахерезада сказала: «О, цар, у мене є маленька сестра, і я хочу з нею попрощатися». І цар послав тоді за Дунязадою, і вона прийшла до сестри, обняла її і сіла на підлозі біля ложа. І тоді Шахріяр опанував Шахерезаду. Потім вони стали розмовляти, і молодша сестра сказала Шахерезаді: «Заклинаю тебе, сестриця, розкажи нам що-небудь, щоб скоротити безсонні години ночі. З любов'ю і радістю, якщо дозволить мені бездоганний цар», відповіла Шахерезада. І почувши ці слова, цар, якого мучило безсоння, зрадів, що послухає розповідь, і дозволив.